Я не отдыхаю на Мальдивах и не отдыхаю на Я не знаю, кто у вас попросил за сегодняшний день, но я, в отличие от Виталия Сергеевича Порошенко, отдыхаю в Украине. На территории Украины. Да. Запрещено отдыхать на территории Украины. Я не являюсь чиновником. Для меня не является проблемой отдыхать на территории Украины и те гостиницы, которые я уже отдыхаю, не имея отпуска под Чернівці. Чернівці теж з нами бачите. Я думаю, що, ну, якщо це єдиний вопрос, який вас сьогодні інтересує, на цьому суді, мені дуже просто за вас ресурс, за ваші задачі. Дякую. Если бы уже проблемы в Украине нашли, чем вы отдых на территории Русской области, то за вас мы очень вкусно, если вы. Я ответил на ваши питания. Справа в том, что театр абсурду. Суд Порошенко намагается расправиться с честным прокурором. Кто наступный? Руку подніміть в залі, хто вважає себе чесною людиною. Всі, напевно, вважаєте? Всі місце в тюрмі. По теорії Порошенка всі чесні люди мають сидіти по тюрях. І вони будуть витрачати зараз гроші будувати ці тюрми. Подивіться, що з бюджетом країни. Прокуратура – мільярди. Поліція – мільярди. СБУ – мільярди. Ви подивіться, що відбувається в країні. Якщо хоч одна людина, де обшуки проводять? У студентів, журналістів, викладачів. Кого відбирають майно? От я вам хочу сказати, тут є одна людина, яка так само з нами була на зустрічі, скажімо, тих людей, які в законний спосіб намагалися перетнути кордон України. Після того, місяць тому, він сам їхав на машині, йому, його ж близькі від цього міста, йому його близькі сказали, які там працюють, на тебе заказ, ти зустрічав Саакашвілі, значить, ми тебе будемо доглядати, розкрутили за 2,5 години всю йому машину. Шукали контрабанду. Ну це ж, знаєте, в 37-му році ну, ставили к стінці, я так розумію, опонентів. Да? Оце зараз намагається поставити ці корупціонери, все наше суспільство до стінки. Не вийде, шановні. Друзі, просто зараз відбувається перерва. Суд пішов на речі кімнату, відбулося озвучення позиції адвокатів і сторони обвинувачення зі сторони прикордонної служби прокуратури. Він не винуватий. Справа сфабрикована. Бачите, активісти зі всієї України приїхали. Лів'яни, звичайно, підтримують. Очі нас наповнені страхом, тому що вона не знає, як їй діяти. Бо їй треба діяти по закону. А по закону треба його відпустити і вибачитися. Вибачитися. Тому що хто мінував пункт пропуску? Ну, влада мінувала, да? Давайте там проведемо розслідування. Хто забороняв приїхати в потягу? Чому забороняли? Що там? Вибухівку везли? Чи небезпечних людей якісь везли? Чи злочинців везли? Громадяни України поверталися в... Наш найкращий адвокат. Я хочу сказати, що ця вся історія почалася з істерики Порошенка, і він в історичному, припадочному своєму стані дав команду позбавити його громадянства. А у нас вже в історії України вже були такі приклади, і є у нас, в принципі, юридичні прецеденти таких речей. Конституційне повноваження президента обмежені. Він там може дати указ про набуття громадянства, а забрати там не може. Це прерогатива виключно суду, а суд це може діяти виключно в конституційний спосіб. В конституційний спосіб це теж неможливо, бо у нас громадянство України, якщо вже ти набув його, то ти його тільки своєю відмовою або смертю позбавитися не можеш. Тому мені здається, що тут ну, не тільки там права позиція, це позиція всієї міжнародної спільноти. Я сьогодні можу сказати, що більшість європейських політиків, європейських партій, фракції в Європарламенті, єврокомісари говорять про те, що у Порошенка просто поїхала криша. Від тих бабла, скільки він вони крадуть, і від того, що він намагається зробити з країною. Ми хочемо бути маленьким Путіним. Він буде в СІЗО сидіти раніше, ніж він думає.
Але це не будуть надумані підстави. Це не будуть надумані підстави. Я просто закликаю, просто зупиніться. Тому що, ну, вам от до, скажімо, того, щоб люди взірвалися, залишилося тільки один крок. Бо на Мальдіви ви їздите, по балам ви виступаєте. Людей на пішохідних переходах збиваєте, у вас солдати стріляють через день, ваші, охороняючи ваші маєтки. Що ще треба, от щоб ви зрозуміли, що щось не так у вашому домі, вашій голові? Чоловік самогубством покінчив. Нехай скаже Юра Дерев'янко, депутат. Шановні, я як адвокат Михайла Саакашвілі, тож адвокат групи адвокатів, які захищають інших представників політичних сил, руху нових сил. Ми разом ведемо справи Джавіда Сакраліза, інших соратників. Хочу заявити, що на черзі після Михайла Саакашвілі влада об'явила переслідування політичне саме Давида Сакраліза. І це не тільки дві людини, які влада сьогодні переслідує як політичних опонентів. На жаль, в цих двох справах ми бачимо, як формується ручна правоохоронна система. На жаль, ми бачимо, як в країні вже багато років сформована ручна система засобів масової інформації, так званих порохоботів. І на справах Давида Саакашвілі і Михайла Саакашвілі ми бачимо останні місяці, як формується ручна судова система порохосудів. Тому що вони є ручні, вони є підконтрольні адміністрації президента. Вони за декілька засідань прийняли рішення і вишвирнули Михайла Саакашвілі. Але сьогодні ми, на жаль, бачимо, як робиться тиск на такий маленький тут районний суд у виключно сфабрикованій політичній заангажованій справі щодо реально порядної людини, відомого правника, людини, яка намагалася зробити реформи в країні щодо правоохоронної системи. І сьогодні ми не можемо стояти осторонь, і правники, і юристи, і адвокати, які сьогодні тут присутні, і звичайні люди повинні говорити про це, повинні заявляти про це, повинні говорити, що це, на жаль, тенденція, яка приведе найближчий час до диктатури. І я призиваю до всіх, щоб всі підтримали не тільки справу Саакашвілі та Саакашвілі, а інших політв'язнів, які сьогодні сотні в країні. Виходьте на марш, не тільки 18 числа. Виходьте, піднімайте людей в районних центрах, у містечках, у селах. Або ми втратимо країну, або через рік в нас не буде права вибору. У нас вкрадуть і фальшують вибори і президентські, і парламентські. Чорновицький Руслан, адвокат Михайла Саакашвілі. Для тих, хто зараз стрімить, я хотів би зробити маленьке уточнення щодо Києва. Цю неділю ми збираємося одразу на Майдані Незалежності. Ми обіцяли, що ми саме там будемо збиратися. Я хочу також звернутися ще раз зараз до Петра Порошенка, до керівника поліції міста Києва, до Віталія Кличка. Будь ласка, ми розуміємо прекрасно, що суд відбувається саме сьогодні, тому що ми оголосили далі всеукраїнський марш. І це спроба налякати людей. Зараз розповсюджуються різні несенітниці, що це небезпечно брати участь у мирних маршах і так далі. Тому, дорогі друзі, збираємося в Києві на Майдані Незалежності. Я прошу владу українську, яка сьогодні ще поки що залишається в цій країні, не провокувати нас, не виставляти там жодних конструкцій. Нами подана заявка згідно чинного законодавства. І ми маємо абсолютне законне право проводити мирне зібрання. Це політичний інститут абсолютно європейського типу, який ви нас сьогодні крадете. Я прошу не заважати нам збиратися, висловлювати свою позицію. Оскільки якщо в нас такої можливості не буде, треба розуміти, це завжди наслідком до цього є політичні потрясіння. Не провокуйте український народ, будь ласка, дайте нам можливість висловлювати свою позицію. Чим швидше ви це зрозумієте, чим швидше ви це збагнете, тим швидше країна піде нормальним шляхом. 18 березня, місто Київ, Майдан Незалежності, друзі. Дякую. Іван Слободян. Молодець.
Я хочу сказати кілька слів. Я хочу подякувати в першу чергу всіх українців, які приїхали за тисячі кілометрів сюди, у Мостиський районний суд. Сьогодні Порошенко здійснює розправу політичну у Мостиському районному суді руками молодої судді, яку нещодавно перевели у Мостиський районний суд, це кілька місяців відбулося назад, з міста Рівного, для того, щоб виконувати злочинні вказівки, продовжувати виконувати злочинні вказівки пана Порошенка. Саме пан Порошенко, чинивши злочин по його команді, чинивши злочин в Шигинях, чинивши злочин в Перемишлі, чинивши злочини в інших місцях, сьогодні спровокував цю ситуацію, що ми знаходимося у районному Мостиському суді. Саме пан Порошенко, який страшенно наляканий українцями, страшенно наляканий тим, що люди його не сприймають, що люди йому не вірять, що з'явилася сила, рух нових сил, Михайло Саакашвілі, величезна команда людей, які не хочуть мовчати, які говорять правду, які чітко називають це своїми іменами, почав наступ, почав здійснювати тиск політичний на всіх своїх політичних опонентів. Михайло Саакашвілі зараз знаходиться за кордоном. Давид Цекверлідзе зараз знаходиться в суді по фейковим, абсолютно сфальшованим звинуваченням в тому, чому він абсолютно не робив. Я хочу, щоб всі українці звернули увагу на хід сьогоднішнього процесу. Я хочу, щоб всі українці звернули увагу на те, що вчинені ними злочини, навіть по них не порушені кримінальні справи. Ми подавали скарги, ми подавали заяву про злочин, про припинення, про зупинку потяга Перемишль-Київ, про замінування і бездіяльність службових осіб під час замінування. По цих всіх фактах не порушені навіть кримінальні справи. Одночас підкреслюю, сьогодні із справи Давида Саакашвілі зникають ці всі епізоди, які вони вчинили злочин як підстави для того, щоб не пропустити громадянина України Саакашвілі, для того, щоб не пропустити народних депутатів, які там були присутні. Я особисто був присутній і в Мостиських, і у поїзді, у потязі в Перемишлі. І також є учасником тих всіх подій. Так от, сьогодні у цій справі вони вчиняють черговий злочин, вилучаючи ті факти, які є дуже важливі, і намагаючись таким чином спотворити сьогодні хід розгляду справи і сказати про те, що Давид Цекверлідзе начебто є винний. Це є абсолютно повна маніпуляція, за це будуть нести кримінальну відповідальність не тільки ті, хто виконує, не тільки ці судді, яких зараз заставляють це робити, а в тому числі замовники. Замовниками цього дійства є Порошенко, замовниками цього дійства є Луценко, замовниками цього дійства є високопосадовці із прикордонної служби, які брали безпосередньо в цьому участь. Я хочу звернутися до українців. Шановні українці, ми не маємо бути пасивними чи байдужими до тих подій, які зараз відбуваються. Ми не маємо стояти осторонь того, що сьогодні Україна дуже стрімко рухається в напрямку диктатури, в напрямку обмеження наших з вами конституційних прав, обмеження нашого права не тільки на волевиявлення, не тільки на мирний протест, а й у майбутньому права на вибір. Сьогодні Порошенко став на шлях того, щоб себе переобрати в будь-який спосіб, фальшуючи вибори, залякуючи нас з вами. Ми бачили дуже чудово, як це відбувалося під час розгону наметового містечка, коли начебто за рішенням суду, який говорив про те, що треба тільки оглянути той чи інший намет, знесли все майно, побили людей, поставили наших патріотів, які захищали Україну від Росії, від агресора, на коліна, принизливо для всієї країни, демонструючи зверхність, демонструючи те, що вони будуть ставити кожного українця на коліна. Хочу сказати, що вони помиляються. В їхніх головах Путін сьогодні заповнив весь простір. Їм здається, що всю Україну можна поставити на коліна. Не можна поставити всю Україну на коліна. Я дякую всім українцям, які приїхали за тисячу кілометрів, за сотні кілометрів сюди на Мостиський суд, для того, щоб показати, що ми не будемо ніколи стояти у них на колінах. Ніколи ми цього робити не будемо. Ми 18 числа виходимо по всіх містах, містечках і в місті Києві на мирний марш протесту. Усіх, підкреслюю. Я звертаюся до людей, не будьте байдужими, вийти на свої центральні площі, своїх районних центрів навіть, не їхати далеко, не їхати в область, не їхати у Київ, а вийти на мирний марш протесту і дати дуже потужний сигнал, що українці ніколи не будуть стояти на колінах перед бандитами, перед тими, хто сьогодні хоче Україну грабувати,
перед тими, хто вважає, що він може Україну сьогодні зробити, українців зробити рабами, цього ніколи не буде. Тому ми звертаємося до всіх, не боятися, ставати пліч-опліч. Ми, на превеликий жаль, не отримали перемоги 4 роки назад, ми обов'язково її отримаємо зараз, коли об'єднаємося і будемо діяти спільно. Наші конституційні права нам дають можливість виходити мирно, підкреслюю, і коли у нас буде мільйон, ця банда втече геть. І ці судді будуть потім судити цих самих бандитів, які сьогодні дають їм команду судити чесних людей, Давида Саквердзе і всіх інших. Тому виходимо 18 числа всі разом і організовуємо. Дякую вам за увагу. Юрій Дерев'янко, народний депутат. Дякуємо за коментар. Шановне товариство, всі ті, хто не зможе взяти участь у марші протесту в місті Києві, запрошуємо взяти таку саму участь у Віче Львівському, яке відбудеться в неділю 18 березня о 15-й годині в центрі міста Львова біля пам'ятника Шевченка. У нас вимоги будуть такі самі аналогічні за відставку президента, і ми вимагаємо достойного життя для наших дітей і для наших внуків. Ми не будемо ставати на коліна, і ми хочемо жити у вільній державі. Тому всіх запрошуємо на віче в місті Львові о 15-й годині. Дякую. Ігор Брик. Ще минуту увагу. Ми, представники Одеси, закликаємо всіх одеситів, гостів нашого чудового міста, приєднатися до нашої акції, яка буде проходити 18 березня о 12-й годині біля пам'ятнику Дюку на Приморському бульварі. Всіх просимо прийняти участь нашої акції і показати, що ми не байдужі до нашої країни, показати своє ставлення до нашої влади на сьогоднішній день. Всіх вас запрошую. Дорогі друзі, я як громадянин Америки, хоча родився тут в Україні, 12 грудня мешкаю на метовому містечку. І рік нас розігнали і побили. Тому я від імені українців, які живуть в Америці, я є член багатьох громадських організацій і член правління, управління тими організаціями в місті Кливленді. Я запрошую усіх українців, небайдужих, яких батьки загинули у Криївках, подивитися щиро в очі правді і встати на захист своєї батьківщини. Тому що ця мафія, яка зайняла сьогодні владу, вона потрохи, поступово, ціленаправлено, дуже хитро, дуже, як кажуть, клевер, вони руйнують країну зсередини. Не будьте байдужі, виходьте. Різні партії, не діліть сьогодні портфелі, не робіться сьогодні гетьманами, спасайте Україну, а потім, як збудуєте Україну, тоді будете вирішувати, хто буде гетьман. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Друзі, знаєте, от представте, ми українці, да, от їде поїзд. От їде поїзд, десь з Польщі ми вертаємося, чи з Чехії вертаємося, чи з Німеччини вертаємося. Поїзд встановлюють, приходить провідниця і каже, виходьте, тому що позвонили, що ви вже не українець, розумієте? І куди діватися? Ти десь посадку ночувати, чи десь жити якийсь окоп собі ночувати. Як так можна? Що він себе вважає бароном якимось, а ми для нього хто? Ну як можна? Завтра на нашій місці може... Ви розумієте, що ви встановив, виходив, проводниця приходить, каже, виходіть, тому що позвонили, що у вас немає гражданства. Ну, мені кажуть, якийсь Нікарагуа, і то якісь є закони, ну елементарні закони. За кого вони нас читають вже? У паспорті ж не пише. Ви представляєте, якщо Михаїл Саакашвілі, то хто, як буде з нами читати ця влада?
Вони вже себе там, царями, мабуть, воздумовили, розумієте чи ні? Не можете бути. З кожним українцем там може статися, з кожним. І куди йти? Викинули тебе в Польщі, або йди в ліс ночувати, або десь якусь укопри собі землянку і там живи, і саме. А доказати свою правоту, ну як докажеш? Немає як доказати. Докажемо, ці банді лишились вже раховані дні. Згідні. Це стопудово буде. Це... Вони будуть сидіти там, де сидить Пукач. Так, Скоро, це стопудово. Порошенко на нари! Порошенко на нари! А я щойно вірш написав, це відбувається. Називається вірш «На суді над Давідом Саквареліза». Мудрий, непідкупний і безстрашний витязь, не казковий образ, а реальний тип справжньої людини, чиє серце битись може тільки в ритмі правди, чистоти. Отже, чесні люди, дивлячися в очі лицарю цьому, бажають бути з ним. Разом з ним боротись відчайдушно хочуть за свободу і гідність нації вони, а злочинна влада шиє йому пута. Це є геть не дивне. Це не щось нове, та хоч Гулівера можуть ліліпути трішечки зв'язати, пута він порве. О! Спасибо большое всем. И, наверное, невозможно найти слова благодарности всем друзьям. Я уже всех друзьями называю, потому что не только единомышленники, но через много уже всего прошли, что невозможно так друг друга именовать. Что происходит? На самом деле, сегодня попытка опять же запугать, нейтрализовать любого активного человека, который может быть носителем политической мысли. Который может там или фейсбуком, или на телевизоре донести мысль до большого количества людей. Это выводит из себя одного человека по фамилии Порошенко, который на самом деле, я сегодня говорю, что на этом обвинувальном акте должно быть, они перепутали, должно быть написано фамилия Порошенко, потому что самое большое масштабное преступление совершил президент на самом деле, а мы были все жертвами этого всего, так же, как и те пограничники, там полицейские, которые на этот бред, и судья, которая жертва вот этого всего системного преступления, вот тратим на это все нервы, ресурсы, здоровье. Что произошло? Один прекрасный день человек проснулся и решил забрать гражданство у другого человека. Потом не запустить его в страну, остановить поезд. По остановке поезда ни одного уголовного производства нет, никого не допрашивали, ни у кого не возникло ни одного вопроса, почему несколько тысяч человек и приказом кого пострадало и не запустили в страну, не только наших граждан, но много, наверное, туристов и других людей, которые пытались поездом Интерсити попасть в Украину. Никто не ответил за несколько десяток автобусов тетушек, которые были направлены на Краков для того, чтобы избить людей. Ну, а какой смысл направлять тетушку на Западную Украину, если он никого-то не будет там бить? Такого даже Янукович тогда не посмел, чтобы в Западную Украину направить спортсменов, бандюков, которые там, слава богу, я за ними гонялся, и у меня все зафиксировано на Фейсбуке, их выражение, оружие и так далее, и так далее. Никто не ответил за то, что пограничников выставили как кукол, фактически, как кукол. Собрали их со всей Украины и заставляли выполнять преступное поручение, преступный наказ Порошенко. Никто не ответил за то, что два месяца на деньги налогоплательщиков, на наши все деньги, проводились учения и тренировки. Все погранслужбы привозили даже людей и пограничников с Измаила, 1300 километров проехали люди для того, чтобы усилить якобы границу на Западной Украине. Почему? Чтобы не пропустить одного человека. Когда там Медведчуки, какие-то бойки, реальные враги Украины, Киваловы, свободно передвигаются в стране, жмут кнопочки в парламенте, там бегают, потом бьют журналистов, чтобы это не сфотографировали. Оказывается, один человек по фамилии Саакашвили был носителем самой большой угрозы для государственности Украины. Если Измаила, где на самом деле может быть завтра или послезавтра, не дай бог, какая-нибудь опасность для Украины, оттуда взяли пограничников, чтобы перебросить на Запад. Поэтому, ну вот, за этот бред никто не отвечает. Отвечаем мы, ну, по их логике, мы должны ответить, и мы должны быть наказаны для того, чтобы... Не для того, чтобы мы реально совершили вступление там или обидели украинцев и так далее. Для того, чтобы мы не мешались и не путались под ногами у клептократов. И чтобы клептократический мир, который сегодня возглавляется одним единственным человеком по фамилии Порошенко, чувствовал себя безопасным.
безопасности, что будет мало людей, меня не будут критиковать. Сейчас я спокойно, как-то сегодня меня пытаются закрыть, завтра там Юру Деревянко, послезавтра Колю Катаринчука, потом кого-то другого, чтобы не было марша. Я не думаю, что на марше только мы ходим. Придется, значит, депортировать, закрыть там десятки тысяч украинцев, получается, во всей стране, да? Ну, я не понимаю их логику. Движение, оно началось, и без нас оно будет продолжаться, никакой логики в этих поступках нет. Просто, ну, это какие-то отклики такие, осечки и осколки паранойи одного человека по фамилии Порошенко. Вот в этом и есть, и заключается в суть всего этого бреда. Вы что, думаете, этой молодой судье приятно сейчас с нами сидеть и рассматривать это так называемое дело? Или бедному свидетелю, так называемому, которого нашли, притащили и сказали, ты должен сказать, что тебя бил Давид. У меня есть видео, беспрерывное видео, в уставе 2, в которой все четко указано, что Давид никого не бил, никто никого там не бил. Пограничники на нас смотрели уже там глазами, нас фактически умоляли уже все это быстро закончить и уйти оттуда, чтобы они нормально могли выполнять свои обязательства. Да? О какой границе они нам рассказывают? Которая дрявая уже, на которую контрабанда ездит 100 раз и миллион раз в день? О какой границе рассказывают нам западные? Когда военный прокурор выступает и говорит, что в Закарпатье у нас 14 километров приватной, частной границы, которая не контролирует государство, разве его кто-нибудь допросил по этому делу вообще? Спросил? Толя, тепловизор, ты откуда знаешь, откуда ты взял эту информацию? Может быть, там правда частная граница? 14 километров. Но оказывается, вот мы, вот грузины приехали, и вот мы нарушаем святость украинской границы. Вот такие мы плохие, приехали мешать, оказывается, Украине развиваться. Ну вот, не знаю, кто поверит в этот бред, но мы будем сражаться до конца, мы не будем сдаваться. Потому что, ну, вызов принят, и мы будем стоять и показывать, да, как мы можем это делать. Спасибо. Дякую за коментар. Слава Украине. А люди підтримують в коментарях, бажають підтриматися. Тобі повідомо, я люблю слухати, тому що ми будемо завжди з вами, так що дякую. Тримайтеся. А де ти терпіла, що ти... А где этот свиток? А где свиток? На свиток на улице, наверное. Свиток такие приляканы, что прокурор. А где прокурор? Не, может, мы тоже... Вы же тоже понимаете, что прокурор же не тоже не горел желанием. Его вызвали, сказали, ты будешь завтра керевником этого дела, процессуальным керевником. И следователь бедный, который там УВД не знал, что написать в этом акте. Не живые, не мертвые. Система выставлена таким образом, что не будешь делать, не будешь работать. И мы тоже это поменяем. У каждого прокурора будет свое мнение. Не хочешь браться за дело, не будешь. И все. Так, а прокуроры и свитки тут вышли, да? Да, да. Они сбежали. Скоро все. А, нет, там просто. Он Андріану візьме слово, нехай дід роздають флаєра. Андріан, візьми, роздавайте. Сабаш, і ми чекаємо їхнього рішення. Що буде відбуватися далі? Так, привіт. Привіт, знайоме обличчя. Дуже радий бачити. Тільки привіт. Юра, дякую. Така дорога. Тебе? Продати пачку банку. Так, якщо Юра, можеш сказати коментар стосовно Львова? Від тебе чекає, дай йому пачки. Я не знаю, что это. Я не знаю, что это. Я не знаю, что это.
Тому трошки зараз іде перерва. Він вийшов. Я бачу. Не спати. Не спати. Потакувати бар. Вони не прийшли в Україну. Доконати. Якщо не вміють, то вони не Якщо вийдуть мільйони, то вони будуть бачити.